Це відео переповненої маршрутки номер 41 шириться соціальними мережами. За правилами послаблення карантину, кількість людей в ній мала б відповідати кількості сидячих місць в салоні. Але неозброєним оком помітно, що водій порушує всі карантинні заходи безпеки. За такі дії перевізник нестиме відповідальність. Маємо інформацію, що порушення є карантинних вимог, особливо в бусах. До нас доручення створити комісію, в тому числі з поліцією, будемо безжалісно штрафувати. Якщо будуть порушення, безжалісно штрафувати. Тому що ситуація в місті Рівно все-таки на фоні і області, і України непогана. Нагадаю, що сьогодні в нас 210 хворих, а ще недавно, місяць тому назад було 280. І цей випадок не поодинокий. Рівняни неодноразово скаржаться на порушення водіями карантинних правил. Багато випадків, коли багато народу було, перед маршруткою стояли. І в тролейбусах, і без масок навіть були. І в маршрутках, і в тролейбусах були, і великі черги стояли, і всі заходили, всі пихалися. Аби переповнені маршрутки більше не їздили, а на зупинках не виникали величезні черги, комісія з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій 12 червня ухвалила рішення пустити на рейс маршрутки номер 39, 45, 49, 53 та 57. Розпочнуть курсувати вони уже з 15 червня. Були скарги там і навіть по супермаркетах в районі Макарова, також там буде окремий рейс пущений і так далі. Будемо далі моніторити, якщо треба буде, будемо ще далі додавати маршрути. Зразу хочу сказати, що не було ніяких інсинуацій на рахунок маршрутів, бо маю інформацію, що хтось збирає кошти з маршрутів, ніби що це поможе комусь там відкрити маршрут. Дурня повна абсолютно. Навмисне кажу через пресу, щоб навіть і не здавали нікому гроші. З 13 червня у Рівному починають працювати дрібні торгівельні мережі. Робитимуть вони це з дотриманням усіх санітарно-епідеміологічних вимог. Тож поціновувачі морозива та холодних напоїв зможуть нарешті втамувати спрагу у спекотну погоду. Також дозволили роботу сільськогосподарському ринку на вулиці Млинівська, 36. Ми довгий час не давали дозволу відкриття сільськогосподарського ринку. Він обласний, тут звозять зі всієї області тварини, таке інше. Дали пробно на пробу відкрити суботу, неділю, чи там неділю він буде працювати. Потім понеділок він має провести дезінфікацію повну. Якщо будуть дотримуватися карантинних норм, то ми це продовжимо дозвіл. Якщо цю неділю покажеться, що це не виходить у них, тоді закриємо. Але поки що дали на пробу цей ринок провести, ярмарок, і подивитися, що з цього буде. Додамо, що температурний скринінг на ринках відтепер проводитимуть виключно працівникам та особам ринку, які обслуговують його роботу. Ольга Мосійчук, Олексій Олексієнко. У ритмі подій.